У парку імені Тараса Шевченка триває реконструкція. Будівельники продовжують ремонт набережної. Капітально роблять частину набережної до замку. Там вже укріпили берег, далі встановлять новий паркан, відремонтують парапет і перейдуть до мощення бруківки. Коштуватиме ремонт 1 700 000 гривень. Також оновили дитячий майданчик у парку імені Тараса Шевченка. Діти вже встигли оцінити нові гойдалки і гірки. А от моряка, який вже став візитівкою і незмінним місцем для фотографій тернополян, у парку залишили. Реконструкція дитячого майданчику не коштувала міському бюджету ні копійки. Його оновили за гроші підприємців-спонсорів. Вже незадовго планують завершити ремонт фонтану «Каскад». Водограй укріпили, замінили внутрішні мережі та встановили нову підсвітку. Зовнішній вигляд каскаду залишать без змін. Обійшовся цей ремонт міській казні у 400 тисяч гривень. Але на цьому реконструкцію парку імені Тараса Шевченка не завершаться. Ремонтуватимуть цьогоріч також підпірну стіну та сходи у парку. Оновлять і місце освячення води. Зараз до 25 липня повинні бути завершені ремонтні роботи по реконструкції оновлення самого цього місця, де відбувається хрещення води, тому що 26 липня там вже заплановані святкові заходи до річниці хрещення Русі. Візьмуться комунальники і за ремонт доріжки у парку Топільча, яка з'єднує вулиці Живова та Карпенка. З таким проханням неодноразово звертались тернополяни, кажуть у міськраді. Це найбільша пішохідна зона у парку Топільче. Там будівельники встелять бруківку. Обійдеться місто ремонт цієї доріжки у 700 000 гривень.